Контрабанда наркотиків та ситуація у Керченській протоці – основні питання морської безпеки в регіоні. Представники США, Ізраїлю та місії ОБСЄ разом з українськими експертами шукали вирішення цих проблем. Для початку вам потрібно запровадити механізми для виявлення та ідентифікації крізь усі системи постачання, через відповідальні за це органи, інспекційні режими, щоб виявляти у вантажах наркотики і припинити їх надходження в країну. Мабуть, найбільшою є це виклики, які стоять по Керчікальському каналу, Керченська протока, де спецслужбами Російської Федерації затримуються, оглядаються всі суда, які прямують як до портів Маріуполя, Бердянська, так і у зворотному напрямі. Це призводить до значного простою суден. Відповідно, це призводить до здорожчання фрахту цих суден.